Це був гараж. Своя машина стояла. Лише один вибух снаряду залишив від гаража Геннадія Захарова самі руїни. Тут у мене були столи, інструменти, компресор, ну, все, болгарки, дрелі, все згорело, нічого не стало. Майно вигоріло вщент. Чоловік із сумом оглядає все довкола. Панове нічого не построю. Мало средств і вже здоров'я не то. Перед очима безперестанку миготять спогади. Тут разом з єдиним сином Геннадій ремонтував машини. Та вже третій рік на згарище приходить сам. Вечором воно стало плохо, визвали скорую. Привезли в больницу, а там даже кислорода не смогли подключить. Видать, тромб оторвался, пошел. Ніхто його не спас. Це остання світлина хлопця. Мати Ірина каже, через нестерпний біль ледве не вкоротила собі віку. Та врятувала турбота за самотнім сусідом. Тимофій хворий на ДЦП. Зараз би Тимофія не було, то взагалі б. То пройдеш, то такий живий чоловік же ж. Мать умирала, просила його не бросати. Родной брат відмовився. Тетя тоже отказалась от него. Ну, мы его к себе забрали. Он один был, в доме плакал. Виживати в прифронтовій зоні вкрай складно, незважаючи на небезпеку, щороку саджають город. Бомбять, люди вийшли. Рок опять в укритті, опять. Успокоїлась, опять вийшли сажати. Это основная жизнь, без огорода никак. Соціальні виплати мізерні. Ірина зітхає, доглядаючи за чоловіком з інвалідністю, не отримує ані копійчини. Взяли опіку, значить. Ну, матеріальної допомоги ніякої. Б'юся от уже скільки, вже 4 роки, безполезно. Регулярну підтримку нужденним надає лише фонд Ріната Ахметова. Гуманітарна допомога рятує в тяжких умовах життя. Благодарний Ринату Ахметову, що допомогу оказують, легше прожити. Продуктові набори регулярно отримують пенсіонери, багатодітні сім'ї, люди з інвалідністю. Ні підприємства ж нічого немає, заробляти не можемо нічим другим, тільки ж. Ждем помощи этой. Сострадание есть для людей, для нас. Относится по-человечески. Ну, спасибо, что не забыл за нас. Від початку бойових дій на Донбасі фонд Ріната Ахметова регулярно підтримує мешканців прифронтових сіл. Видано понад 12 мільйонів наборів виживання. Завдяки масштабній допомозі врятовано життя понад мільйона людей. Оксана Корчма, Євген Якунін для телеканалу «Донбас».